Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня. Марафон «Єдині новини» в ефірі. Наступні 15 хвилин про 473-ю добу героїчного спротиву українців російській навалі, розказують журналісти «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. І ось щойно стало відомо, що росіяни обстріляли човен з людьми, які евакуйовувалися з лівого берега Херсонщини. Шестеро поранених їх доправили до лікарні у Херсоні. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За оновленими даними, через підрив росіянами Каховської ГЕС шестеро людей загинули, ще десятеро поранені. Серед них троє поліцейських та двоє рятувальників. Це уточнені дані озвучив представник ДСНС Віктор Вітовецький. Національна поліція також повідомляє, 35 людей досі вважаються зниклими безвісти. З них семеро дітей. Йдеться про підконтрольну Україні територію. Підтопленими залишаються 32 населених пункти на звільненому правобережжі Херсонщини та 14 на окупованому лівобережжі, де людей росіяни кинули на призволяще. Підтоплення є і на Миколаївщині, 31 населений пункт. Але вода поступово починає відходити. На Херсонщині територія підтоплення зменшилася вдвічі. Щопівгодини рівень падає на 1-3 сантиметри. В деякі райони вже відкритий доступ, тож люди можуть потрапити у свої будинки. Евакуаційні місії у районі підтоплення на правому березі завершені, але там залишається ще багато людей. Це ті, хто не захотів виїжджати. Волонтери доправляють таким херсонцям харчі та питну воду. У Міністерстві охорони здоров'я нагадують, у жодному випадку не можна вживати рибу з омілілого Каховського водосховища. Жоден спосіб приготування не зробить мертву рибу безпечною. Її категорично не можна сушити, в'ялити, смажити чи варити. Уникайте купівлі риби в місцях стихійної торгівлі. У ній можуть бути збудники інфекційних хвороб, паразитів чи небезпечні хімічні речовини. Найбільша загроза – ботулізм, гостре інфекційне захворювання. Неправильне та несвоєчасне лікування може призвести до паралічу і навіть смерті. Симптоми ботулізму – це виражена втома, нудота, зниження чіткості зору, діарея, параліч дихальних м'язів, гарячка. Якщо є будь-який з цих симптомів, треба негайно звернутися до лікаря. Медична система України готова до можливих випадків. Протиботулічна сироватка є у достатній кількості. Ворожі міни, уламки будинків і залишки меблів виносить Чорне море на Одеське узбережжя. Це наслідки техногенної катастрофи через підрив росіянами Каховської ГЕС. Міські пляжі, які планували відкрити до купання, перетворюються на звалище. Незважаючи на це, люди продовжують відпочивати на узбережжі та самостійно розбирають те, що принесло море. Криші, криші, куски стін такі пінобетон. Ну так і дістаємо, рубаємо на куски. Виносимо, вивозимо, там лодка стоїть. Та найнебезпечніше, що приносить море – це ворожі боєприпаси. Військові та рятувальники знищили дві річкові міни, які викинуло хвилями на Чорноморське узбережжя. Одну виявили одразу під час спостереження за суходолом, іншу місцевий житель примудрився принести додому. Але здоровий глузд таки переміг. Чоловік викликав вибухотехніків, які її знешкодили. Про це розповіла речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк. Ще раз звертаюсь до всіх мешканців узбережжя і гостей нашого регіону про те, що все, що виносить море на як наслідок того повеня, який став можливим після підриву Каховської ГЕС, це дуже небезпечно. Серед сміття також можуть переховуватись і міни, і інші вибухонебезпечні предмети, тому що розлита вода по лівому берегу підірвала позиції ворога. О 16:20 окупанти обстріляли селище Циркуни на Харківщині касетними боєприпасами. Такі попередні дані озвучила Харківська облвійська адміністрація. Нагадаю, серія вибухів пролунала у передмісті Харкова. Чи є постраждалі та які масштаби руйнувань нині з'ясовують. За кожні окуповані півметра Бахмута Росія втрачала одного свого військового – вбитим або пораненим. Такий розрахунок наводить Міністерство оборони Британії. Торік, у лютому, Росія, вочевидь, планувала захопити Бахмут за 2 тижні, а битва за нього, нагадаю, тривала майже рік. У відео, оприлюдненому в Твіттері, показані руїни міста. І зазначено, у Бахмуті Росії вдалося просунутися на 29 кілометрів, але з травня 22-го окупанти втратили там до 60 тисяч військових.
прості в обслуговуванні та маневрені. Зенітні комплекси «Віктор» – потужну зброю проти шахедів показав генерал-лейтенант Сергій Наєв. Їх легко приховати на вогневі позиції, можуть зробити 600 пострілів на хвилину, що дозволяє надійно вражати повітряні цілі на великих відстанях. За словами командувача об'єднаних сил, головне завдання цих зенітних установок – знищення ударних безпілотників та протидія літакам і вертольотам на малих висотах. Досяжними цілями є також легкоброньована техніка, ворожі укріплення та піхота. Перші зразки цього чеського зенітного комплексу вже несуть бойове чергування на півночі. Триває підготовка екіпажів. Системи протиповітря. Ворожі цілі у північній операційній зоні будуть знищені при вході їх в зону ураження таких установок. На що вона здатна, зараз перевіримо. У 18 років Андрій Голопапа пішов добровольцем на війну. Виконуючи бойове завдання поблизу Бахмута, хлопець потрапив під ворожий обстріл. Він втратив ногу, та це його не зламало. Нині чоловік уже впевнено ходить на протезі, міцно тримаючи за руку наречену. А ще під час реабілітації Андрій почав малювати. Картини розігрують в соцмережах, аби придбати пікап для побратимів на фронт. Коли прилетіла перша міна, ясно рішення, забарилися інші, тому що дрон все це відстежував і почався активний обстріл. 20-річний Андрій Голопапа з Рівненщини пригадує день, коли окупанти обстріляли їх позиції поблизу Бахмута. Тоді хлопця важко поранили, він втратив ногу. Ми почали просуватись до дороги, яка вела на Бахмут. Ми захопили з ентого разу шматок дороги. І наші позиції були дуже близько до позиції росіян, буквально там 40 метрів. Після тривалих операцій та місяців лікування боєць знову впевнено крокує, хоч і на протезі. А поруч з ним, міцно тримаючи за руку, йде його наречена Тетяна. Я вирішив, що от раптом не встигну, раптом втрачу і захотів її освідчитись. Кільце я зробив із гільзи. Андрій освідчився коханій влітку минулого року. Вони обоє – студенти Київського національного університету. Коли розпочалась велика війна, хлопцю було всього 18. Та він, не вагаючись, в перший же день пішов у військо. Нині Андрій проходить реабілітацію на Львівщині. Разом з Тетяною малює картини, які згодом розігрують у лотереях. Усе для того, аби зібрати кошти на пікап та радіостанції для побратимів на фронті. Ми живемо зараз в реабілітаційному центрі разом, і я його підштовхнула трошки на малювання. Це подарувало можливість якось допомагати нам крокувати до перемоги навіть без зброї. До збору можуть доєднатися усі охочі, деталі на сторінках у соцмережах пари. Після реабілітації Андрій мріє повернутись до навчання і допомагати відбудовувати вже вільну і незалежну Україну. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти ICTV. Єдині новини. На Львівщині в курортному селищі Східниця ліквідовують наслідки підтоплення. Через потужні дощі піднявся рівень води в річці Східничанка. Підтопило 6 вулиць, 100 житлових будинків, 10 готелів, магазини, пошкоджені 5 місцевих мостів. Рятувальникам довелося евакуйовувати із затоплених будинків 45 людей, з яких 8 діти. Вивезли від великої води і людей з заповідника Тустань, де тривав чемпіонат України зі спортивного гірського туризму. Рятувальники евакуювали 60 людей, серед них 44 дитини. По такий рівень ліжка була вода, тому що все, навіть бутильки трьохлітрові пусті, всі були заповнені. Вода підступила до будинку зненацька і так само швидко відійшла, але наробила лиха жителям курортного селища Східниця. Тарас показує наслідки стрімкого підйому рівня води в місцевій річці Східничанка. Зараз в багнюці вся його оселя. Затопило техніку, меблі та особисті речі. Мені 51 рік, я такого не пам'ятаю. І з кого не питаю, сусідів теж ніхто такого не пам'ятає. Від його подвір'я до ріки всього кілька метрів. Каже, потоки зносили все на своєму шляху. Качеля, бачите, в сусідів на плоті висить. Бесідка повинна стояти там, де машини, бачите, де цей. І нічого не можна було зробити, моментально підходила, вже почала заходити в будинок. І як прийшла швидко, і так почала швидко спадати. Вода залила майже 100 житлових будинків селища, а також готелі, магазини, автомобілі. Затоплено з десяток вулиць. Дощ не припиняється від учорашнього вечора. Рятувальникам довелося евакуйовувати мешканців будинків. Загалом 45 людей, з яких 8 діти.
Ті машини, отам аж ви бачите, оце, вони всі плавали, їх понесло водою. І вони ось їх позакидали, ви бачите, на забор. Забор це повиривало. Це страхіття було. Це тут води стояло так повністю, отам поки машини, отут, я ж кажу, туди поплили, отам поруч у холодильники, отако теж все воно. Машину пана Михайла теж ледь не забрала ріка. Чоловік встиг її відігнати у безпечне місце. Ну, ось я повимикав уже те саме. Води тут було. Я ж говорю, отак води було досі. Ну, до сідушок не достала, а отак води було. Ото ключі, все те саме, все в воді було. Але добре, що ви її відігнали, так поплила? Поплила. Газу та водопостачання селища тимчасово припинили. Третина східниці поки без світла. Через пошкодження мостів відсутній доїзд до 16 населених пунктів. Об'їзд можливий. Пошкоджено на даний момент, або зруйновано цей 6 автомобільних мостів, також пішохідні мости. Відсутні проїзди, такі як по дорозі, це Мізна, вулиця Кропивницька, на дорогу східниця Турка. Зараз русло розчищаємо, де створені затори, також розчищаємо, щоб вода могла сходити, щоб не створювало нових підтоплень. Тим часом люди продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Працюють усі комунальні служби та надзвичайники. У селищній раді створили комісію, яка оцінюватиме збитки. Загалом через потужні зливи постраждали два райони Львівщини – Дрогобицький і Стрийський. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, «Факти ІСТВ», «Єдині новини». Молитва замість анафеми. У Києво-Печерській лаврі вперше відслужили панахиду за гетьманом Іваном Мазепою. Великим українським державником та меценатом. І навіть нині Російська Православна Церква проклинає його за те, що він бажав незалежності України та бачив її розвиток як європейської держави. Захисні мури довкола лаври, Свято-Успенський собор, Троїцька надбрамна церква. Усе це будував або відновлював гетьман Іван Мазепа. Великий меценат, який жертвував гроші на освіту, науку та храми. І особливо опікувався Києво-Печерською лаврою. Саме за часів Івана Мазепи лавра перетворилася в надзвичайно потужний архітектурний ансамбль українського барокко. Були відреставровані багато церков, було створено нові церкви. Всіхсвятська церква над економічною брамою Лаври – одна із святинь, яку будував гетьман Іван Мазепа. На ній є і герб гетьмана, щоправда, реконструйований. Оригінальний знищили за часів Російської імперії. Ще тоді монахам наказали нищити будь-які згадки про Мазепу. Його ім'я стирали із церков та храмів, які він будував. Портрети спалювали, тож нині достеменно невідомо, як саме виглядав гетьман. В архівах лаври дивом зберігся стародрук із гербом Мазепи. Тут ще можна прочитати і згадку про нього, хоча і її намагалися замалювати. Це видання Києво-Печерської лаври 1697 року. В якій є унікальна позначка. Напис, згадка про Мазепу. Там дійсно старою тушу викреслено просто це ім'я. Російський цар Петро І таврував Мазепу зрадником за те, що гетьман намагався врятувати Україну та не дав перетворити її на випалену землю. А тому уклав союз із шведським королем Карлом XII. Після цього Петро І наказав російській церкві накласти анафему на того, хто все життя був найбільшим церковним благодійником. Мазепу проклинали ще за життя, навіть у храмах, які він же будував. Російські попи і нині піддають його анафемі. Сценарій цієї анафеми, дійство самого, коли священники тримали вимазані дьогтям свічки, коли палили опудало, нібито так сказати, символічне. Все це вигадка, театральна така постановка, вигадана самим Петром. Хоч жодна українська церква не визнавала анафему, УПЦ Московського патріархату, яка її орендувала лавру донедавна, не наважувалася молитися за гетьмана. Нині тут уперше відновлюють історичну та духовну справедливість. Російська церква піддала анафемі Мазепу ще за життя. А це значить, в тому соборі, в тому храмі, в якому він побудував, жодного разу публічно за його упокій не молилися. Тому я думаю, що сьогодні насправді день відновлення і духовної, і історичної справедливості. Віднині Мазепу не лише вшановуватимуть молитвою, у лаврі відкриють великий музей гетьмана, реставрують і Всіхсвятську церкву, яку він збудував. Гроші на це виділить ЮНЕСКО. Роботи завершать до початку зими. Чому це важливо в час війни?
По-перше, це дуже символічно. Ми продовжуємо роботи по збереженню нашої української спадщини і вшановуємо пам'ять великого гетьмана. Вшанування пам'яті людини, яка берегла українську спадщину, на мій погляд, під час війни надзвичайно важлива річ. Мазепу і нині росіяни демонізують. І навіть панахиду за гетьманом обговорюють у російських пабліках. Кремлівські пропагандисти біснуються через те, що Україна відновлює пам'ять про того, хто ще три століття тому розумів, що наша держава має йти європейським шляхом подалі від Москви. Христина Гавриш, Євген Тур, Факти, СІТІВІ, єдині новини. Це всі новини на цю мить, але марафон триває. Ми ж не втрачаємо сили духу. Вірте в наші Збройні Сили і не забувайте донатити та наближати нашу перемогу кожен на своєму місці. Слава Україні!